последнее время очень много критики в интернет-ресурсах, во всяких, там, на Сергея Станиславовича, на Рауля, на тренерский состав есть. Сегодня это победа для них. Ви билися за тренерів і за фанатів, напевно, після поразки з Олександрією? За настоящих фанатів. По одній грі не судять. Тобто я вважаю, що ми і ту ігру з Олександрією в чемпіонаті провели на хорошому рівні. І зараз ми зіграли теж хорошо. Почому-то завжди, коли виграють «Динамо Київ», говорять, що суперники не такого рівня, або ще щось непонятне. Если нас обыгрывают, то мы уже плохо играем. Ничего такого нет, никакого кризиса нет. Мы работаем точно так же, как и работали всегда. То есть какие-то недопонимания легкие в игре. То есть, а такого, что